вам сказати, що у нас тут в Київській області, зокрема в Ірпені, вже є такі собі апостоли національної ідеї, які розповсюджують літературу, ідеї, формують кола, які розповсюджують ці ідеї, цю інформацію, правдиву інформацію про хід війни, про політичні і воєнні процеси. Це Юра. А, ось де твоя футболка була. І Юра, і їхні друзі. От, власне, в Ірпені тут формується такий посередок. Вони розбудовують, власне, цю мережу людей, які розповсюджують наші ідеї в Київській області, тому можна до них зі співпрацею получати. А зараз я хочу надати слово Антону Головенку, виконуючому обов'язки голови ради АТО при міському голові. Короче, хотел поблагодарить организаторов этой встречи. Я считаю, такой формат встречи очень нужен в Ирпене, особенно молодежи. Да не только молодежи, а и людям старшего возраста. У меня лично тема Широкина больная тема. Я боец 9-й мобильной бригады. И потери именно нашей роты, нашего подразделения связаны с нашим родом. Очень надеюсь, что эта встреча у нас не последняя. Хотелось бы сотрудничать для того, чтобы сделать это больше, более масштабно, больше информации, так сказать, пролить по городу, пригласить на встречу, подключить вот ребят. Очень доступно, очень интересно все рассказывать. Спасибо вам огромное. Ну, будем ждать, так сказать, совместных мероприятий. Я би сказав, що я бачив там людей таких дуже вже ватних з місцевого населення, але ми були в селі. А сільське населення, воно переважно українське. І там люди були більш українські. А по-друге, взагалі вважаю, що апаратів Шокова, це був подвиг. По-перше, українці казали, що вони можуть проводити наступальні операції і перемагати. Це, власне кажучи, була вперше крупна, серйозна операція, яка закінчилась перемогою і здобуттям території. Це нас якось нас окрилило. От як наші такі дні. Речі місцеві, які там дивіться, ось як вони. Ну, а по-друге, десь цей час прийшов призов з Харкова. І вони теж. Службу. Ми теж тобі таке відчули, що теж наші, тому що на Азов разом буде з Харкова. І найголовніше, що я хотів сказати, що ця операція справді поки що за всю війну, це справді найкрупніша операція, яка дала те необхідне, що є, що не просто перемога, а перемога, яка дала можливість взяти стратегічно важливі район, що після цього не можна абсолютно Маріуполь почекати, якщо можна, взяти. Є дистанційні системи, які працюють на більшу відстань, але здобуття Широкіного і оцього плацдарму огородило Маріуполь, і Маріуполь зміг жити спокійним життям. Це дуже важлива операція, яких так і вистачає на Сході. А крім того,
не зустрічає того духу. Ми коли прийшли, так Купол, це командир 93-ї бригади, приказав Миколі механісту, вирій, дай мені хоча б парі псих бійців у кожен підвозі. Для підняття духу, щоб вони заражали інших цією мотивованістю. Я розумію, наскільки потужний батальйон, тим більше полк, який має таку мотивацію, як мати. Так що, хлопці, слава вам!